У п'ятницю лідер радикальної партії Олег Ляшко завітав на Дніпропетровщину, аби допомогти фермерам із села Попасне виграти війну з рейдерами. До селян політик приїхав з цілою папкою важливих документів, яких саме знає Анастасія Фасюра. У Дніпрі лідер радикальної партії Олег Ляшко передусім попрямував до Вищого професійного училища будівництва. Тут на нього вже чекали студенти, яким радикал подарував телевізор, та вихователі, яким вручили почесні грамоти за старанну працю. До Дня вчителя політик підготував не лише подарунки, а й мотивуючу промову, засновану на власному досвіді. Я сам виховувався в дитячому будинку, в інтернаті. І в інтернаті отримав права тракториста. А якби не було можливості отримати ці права? А потім, коли закінчив інтернат, поїхав поступати в Київ на журналіста Київського університету. А мене не прийняли, тому що в мене бабок не було, волохата руки не було. Кому ти там треба? От що таке профтехосвіта. Це можливість заробити собі копійку кожен день. Олег Ляшко наголошує, наразі дуже важливо підтримати професійно-технічну освіту. Для цього він буде оскаржувати рішення уряду про переведення фінансування цих закладів з державного на місцеві бюджети. Адже зазвичай у міській скарбниці на це просто не вистачає коштів. Також у планах партії домогтися підвищення заробітної платні для вчителів і стипендій для студентів. Бо освіту в профтехучилищах загалом отримують діти з малозабезпечених сімей, позбавлені батьківського піклування та сироти. Має бути державна політика забезпечення кадрами народно-господарського комплексу. Так, сьогодні внаслідок тієї політики економічної, яка проводиться в Україні, ми маємо спад обсягів будівництва тощо. Але так буде не завжди. І знадобляться трудові руки. Де їх потім брати, якщо сьогодні розігнати профтехосвіту? Із Китаю, з Турції будемо виписувати будівельників чи трактористів. З профтехучилища політик попрямував до села Попасне Новомосковського району. Бо нещодавно дізнався, господарство фермера Дмитра Дарадуди під назвою «Дар» незаконно переоформили на іншу особу. Куди тільки не зверталися попаснянці, аби покласти край постійним рейдерським захопленням та повернути собі роботу із землі. Наше начальство ні хрена не робить. Що? Я вам просто кажу. Правильно. Нічого не робить, нічого. Сєліков, не олійник. Яка різниця? Вони всі скотиняки. Аби надати хід справі, Олег Ляшко написав звернення до генерального прокурора, міністра внутрішніх справ.